Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Китай зажадав залишити за Росією окуповані території України за Wall Street Journal. Китайський посланець Лі Шмунь, або як його там, якому доручено просувати мирний план Сі Цзіньпіна щодо України, виставив жорстку вимогу західним дипломатам, з якими провів переговори у європейських столицях. Китай наполягає на тому, щоб Росія зберегла за собою окуповані українські території, повідомляє The Wall Street Journal. І посиланням на чиновників, знайомих із підсумками європейського турне Лі Хуея. Відвідавши Варшаву, Берлін, Париж і Брюссель, китайський дипломат у минулому посол у Москві закликав якнайшвидше закінчити російсько-український конфлікт і не допустити його розростання, розповіли джерела Wall Street Journal, але залишити за Росією те, що вони вже взяли. Китайського посланця послали вслід за крейсером Москва. В той же час телеграм-канал Топор помсти пише, що в Хабаровську помітили величезні колони танків, які уже були перефарбовані під російський камуфляж, а також БТР та вантажівки, набиті припасами, очевидно, що після того, як китайського посланця проморозили. Китай почне відправляти допомогу Росії, в небо підняли понад 25 літаків, сьогодні вони повинні сісти в Пітері та Москві. Про те, що у них знаходиться, можна тільки здогадуватися. Поки у Китаї стверджують, що Кремль вивозить десятками літаків Ан-124 цивільний одяг, мовляв, не вистачає його у Російській Федерації. Але навіть окрім зброї є ще велика кількість речей, які Кремль дійсно може вивозити важкими транспортними літаками. Аномальна активність польотів важких транспортних літаків Ан-124 та Іл-76 російської компанії «Волга Дніпра» до Китаю виявилася значно загрозливішою, аніж вважалося на перший погляд. Якщо за вересень таких рейсів було лише 3, то у листопаді мінімум 37. Із ситуації, коли одночасно до Джиншоу з Москви прилітає декілька Ан-124, кожен з яких може перевозити до 120 тонн, стала абсолютно рядовою. Поки у коментарях до відео, які публікують спотери з китайських аеропортів, йдеться про те, що цими літаками перевозять військова форма та інша амуніція, цілком логічне припущення зброї. Головне питання, чи може Російська Федерація вивозити з Китаю озброєння? В теорії так, на практиці це шило у мішку. Передачу озброєння не сховаєш ніяким чином. Наприклад, можливо уявити ситуацію, коли Російська Федерація замовила у Китаї ракети, нехай CG-10K, китайську копію X-555, або її варіант наземного базування DAF-10A. Як тільки її уламки будуть знайдені, про використання китайського озброєння РФ дізнається весь світ. І для Пекіна, який максимально підкреслює свій нейтралітет та заперечує передачу будь-якого озброєння та навіть амуніції, це буде чимось трохи більшим за репутаційний удар, тим паче, що на кинутих позиціях армії РФ вже були знайдені міни китайського виробництва, які, звісно, могли потрапити до РФ від третіх країн. Саме тому Китай дистанціюється у питанні озброєння для РФ так сильно, що посланці Кремля повинні їздити до Тегерану та випрошувати іранське озброєння. Більше того, якби з Китаю РФ везла озброєння, то навряд рейси з ним завершувалися у вантажних термінах цивільних аеропортів Внуково або Шереметьєво. Скоріше, вони би вимикали транспордери десь на підході до якогось військового аеродрому, де немає ані спутерів, ані випадкових свідків. Тобто для аргументації того, що це може бути готове озброєння, наразі особливих елементів немає. Але існує інший не військовий, але максимально близький до цього вантаж верстати. Зокрема, і для оборонної промисловості причина цілком логічна. З РФ через санкції вийшли західні верстатобудівні компанії, що означає не тільки припинення продажу, але й обслуговування. А без сучасних верстатів неможливо зібрати будь-яке сучасне озброєння в принципі. Водночас вага сучасних високоточних верстатів, їхня вартість та чутливість до вібрацій – це те, що якраз вимагає використання саме літаків. Також на це може вказувати основні пункти прибуття літаків, зокрема, у транзитні. Попри те, що всі рейси завершуються у Москві, яка є найпотужнішим логістичним хабом РФ, російські літаки на шляху з Китаю здійснюють проміжну посадку в одному з наступних міст – Новосибірську, Барнаулі та Красноярську. В кожному з них знаходяться доволі потужні оборонні підприємства. Наприклад, лише з найбільш відомого у Новосибірську авіаційний завод «Сухой», де виробляють Су-34, а також НІІ електронних приборів. Головний постачальник – система ближньої локації ракети ЗРК, включно з С-300 та ТОР, виготовляє компоненти для ракети «Кинжал» Х-59, «Іскандер» та багатьох інших. У Красноярську головне і 2/3 всіх російських супутників, включно з ГЛОНАСС та ГОНЕЦ, інформаційної супутникової системи імені Решетнєва, а також відомий горно-хімічний комбінат, виробник плутонію та ядерного озброєння. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!